і нехай довіки живе. Похвалений Ісус Христос! Сердечно вітаю в Букові пілігримку з Мінська. По секрету вам скажу, только никому не говорите, як Гагетер, ви самая большая группа, яка пришла у Букові. Молодцы, 180 человек, молодцы. 187, так, если не поправляю. Статистика. Маті Божа, я вас чекаю. Коли ласка, запрошаю. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Мария. Божая Мати, Мати Христа, Пана неба Мария. Мария, Мария, Божая Мати, Мати Христа. Зоркой засяла, Панна святая, дає спокійно у нашем краї.